Упродовж 2 місяців з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України ми не раз відзначали щонайменше 2 дивні речі. Окупувавши населені пункти, російські військові не поспішають встановлювати там свою військово-цивільну вертикаль, аби адмініструвати захоплені території. Точніше, комендатури існують, але хто там комендант, тримають у секреті. А от з новою владою, тобто окупаційними цивільними адміністраціями, у рашистів взагалі просто біда. Колаборантів критично не вистачає на всі посади. Доводиться імпортувати із Криму. Відсутність нових адміністрацій – одна із причин, на нашу думку, чому окупанти ніяк не можуть визначитися із сценарієм так званого референдуму за створення ХРНР. Одна із дат його проведення, що відназивалася 27 квітня, тобто вже завтра. Але навряд чи вона буде реалізована для імітації волевиявлення. Принаймні, ми ніяких ознак підготовки не бачимо. І докладно про це ми поговоримо сьогодні із Сергієм Даниловим, експертом Центру близькосхідних досліджень. Окупанти призначили главу адміністрації обласної, а також мера. На главу адміністрації вони призначають Володимира Сальдо, зашквареного депутата, колишнього мера Херсона. У нас про нього дуже багато розслідувань, ми до них звертаємо наших телеглядачів. А не дуже відома людина Олександр Кобець, призначений окупантами і начебто мером міста Херсона. Ця людина, якщо це ця людина, балотувалася кілька разів до Херсонської міської ради від різних партій, від «Зелених» і від «Голосу» навіть, жодного разу не подолала, значить, ці перегони. Разом з тим, це людина викладала в морському ліцеї, в Академії морській Херсонській. І от такі новини, що ви про це можете сказати? Так, вітаю, пані Валентину, дуже раді вас чути, вітаю шановних глядачів. Ну, по-перше, я би запропонував почекати і перевірити всю інформацію. Тобто, те, що когось призначили, і джерела цієї інформації, і подивитися на те, як буде розвиватися події, і не поспішати з висновками. Це перше. Друге, ми зв'язалися вже з 2 Олександрами Кобцями, відомими, в першу чергу, з Олександром Кобцем, який балотувався від партії «Голос». І він страшенно обурено передав, що русський воєнний корабль іде в відомому напрямку. І він до цього не має ніякого відношення, категорично спростовує. І є 100% гарантії, що Олександр Кобець, партії «Голос», до цього не має відношення. Другий Олександр Кобець теж не має відношення. Ходять чутки про якогось ще Олександра Кобця, який буцімто колись проживав в Херсоні, потім виїхав, його зараз привезли в своєму обозі окупанти. Але розуміючи, що інформаційні вкиди можуть бути зараз дуже різні, я би почекав якихось більш точних відомостей, ніж ми маємо на даному хвилину. Зрозуміло, що окупантам окупанти недаремно вимагали від Колихаєва, від мера Херсона, вийти з міської ради, поставили мову зняття прапору там і вигнали весь персонал міськ виконкому. Тобто, очевидно, якийсь план у них був, і було б логічно, ну, з їх точки зору, синхронізувати заміну влади на представлення своєї. Якщо Кликає відмовився працювати під іншим прапором, то, значить, мав би працювати хтось інший. Хоча по Херсонській області є різні випадки. Так, тобто логічно було би представити когось, оскільки пауза затягується, український прапор виситься, і треба показувати Херсон як єдиний свій успіх, не тільки руїни Маріуполя, а Херсон як історію успіху, перемоги. З пропагандистською метою треба щось робити. Особливо враховуючи 9 травня. Зараз ми до цього ще перейдемо, пане Сергію. Я б хотіла зупинитися на тому стосовно їхніх планів. Да? Зрозуміло, що без того, щоб укомплектувати якісь адміністрації в населених пунктах, говорити про підготовку до так званого референдуму щодо там створення Херсонської Народної Республіки, не може бути й мови. І весь цей час, на наш погляд, ця тема взагалі була така законсервована, тому що ніде адміністрації належним чином не були сформовані окупаційні.
на завтра, за даними української розвідки, да, мав би бути вже референдум. Одна із дат, яка називалася, були інші дати, є інші дати називаються. Але, чесно кажучи, ми шукали і не знайшли жодних ознак того, що іде якась підготовка до проведення цього квазі-референдуму, навіть такого рівня, щоб просто показати на картинку. Ми щось пропустили? Пані Валентина, я з вами абсолютно згідний. Я теж постійно шукаю ознаки підготовки референдуму. Друзі, партнери, колеги, які залишились в Херсоні, уважно моніторять ситуацію. На даний момент ми можемо сказати, що жодних ознак підготовки референдуму немає. Це не перший раз, коли вони щось оголошують або розпускають чутки. Чи то про референдум, чи то про приєднання, чи ще про щось. І в кінцевому випадку або відміняють, або по-тихому ці дати проходять і нічого не відбувається. Це пов'язано як з опором, який вони зустрічають, як з боку херсонців і Херсонщини, так і з неможливістю знайти кадри місцеві, відмову місцевих рад, піти хоч на якусь співпрацю. І з грохотом Чорнобаївки, яка нагадує їм, що влада їх не тривка, а отримати Херсонську Народну Республіку, умовно кажучи, без міста Херсон, буде якось зовсім з пропагандистської точки зору нецікаво і некрасиво. Добре, тобто сценарії є взагалі в окупантів? Чи їх кілька? Чи їх взагалі немає і вони будуть діяти в залежності від обставин і в залежності в першу чергу від того, як далеко від них буде лінія фронту, яка абсолютно згодна з тобою, вже приближається і гуркотить і вдень, і вночі, не тільки біля Чорнобаївки? Так, і в Гупрах теж, навіть на лівому березі, і буде далі гуркотіти, очевидно. Сценарій був, що їх вони свято вірили, що їх будуть зустрічати квітами, і вони визволителі. Люди, які пройшли ці катівні, розповідають, що кати щиро дивувалися, тому з яким опором вони зустрілися на Херсонщині. І тому сценарій у них був такий кримський лайт, наскільки можна зрозуміти з самого початку. З того моменту, як він тоді обвалився, цей сценарій, і вони зрозуміли, що він абсолютно не може зіграти, вони нічого більше не змогли вигадати. Їм треба оголошувати окупованою територією, там вводити комендатури, логічно, раціонально з їх точки зору було би. Але оскільки вони в саме організаційний бардак і інституційна слабкість, вони не спроможні навіть на це. Вони не розуміють, як працює суспільство, вони не виявилися не готовими перекупити місцеве управління, забезпечити комунальне господарство, забезпечити постачання. І саме головне, вони не хочуть годувати ці території. Бо коли ти встановлюєш контроль і кажеш, я тут господар, будь ласка, плати пенсії, забезпечуй соціалку якусь, ти окупант, ти дієш згідно конвенції, за якою ти несеш відповідальність за окуповані території, забезпечуєш правопорядок, а вони лише сьогодні змогли знайти якихось двох маргінальних осіб, яких показали як нових поліцейських. Тобто повна організаційна, інституційна і інтелектуальна неспроможність. Окей, Херсон вони, може, не втримають, то може здійсняться мрії там Константінова і прочих кримських очільників окупованої території, які говорять зараз про відродження Таврійської губернії. Там уже Херсон начебто географічно не потрібен, тільки лівий берег. Так, але вони стикають ці проблеми пропагандистською, що як же ж Херсон втратити. Але, наскільки видно, вони не відкидають цього сценарію. Ми бачимо кримських політиків, про яких, зокрема, ваш центр журналістських розслідувань багато писав і робив якісних розслідувань, які
на території Херсонської області, там беруть участь в якихось пропагандистських акціях за чутками, за неперевіреною інформацією, намагаються збирати навколо себе якихось місцевих голів сільських селищних рад для того, щоб не принести до покори, пообіцяти щось. Чи мені Миколаїв, який приїжджає в Єнічок, розказує, що все буде як в Криму, що у вас все буде добре, потерпіть трішки, да? Цей сценарій вони не виключають. Але не можна сказати, що є активно спроможні реалізувати. Це зараз, я так розумію, мова йшла про Сергія Аксенова, який приїздив, і для нього збирали місцевих голів, для того, щоб він їм розказав, що чекайте до літа чи до осені, і далі буде тут вся Росія, і далі у вас все буде так чудесно, як у нас в Криму. У мене питання тепер про тих, кому ми називали, і ті, які понаїхали зараз на Херсонщину із Криму, і це люди, які займалися розпилюванням російських грошей упродовж там всього свого свідомого життя. Ми називали Слюсаренка, ми називали Костянтина Книріка. І питання таке, а чого вони приїхали, до чого вони готуються? Бо ми нічого не бачимо, крім того, що вивішуються російські і радянські прапори, і йде підготовка начебто до 9 травня. Вони, ну, в першу чергу, вони приїхали пилять бюджет. Те, що вони дуже добре вміють робити все життя в Криму. Це в першу чергу. По сценарію, так, от випливають пам'ятники Леніна і червоні прапори. Причому їх не менше, якщо не більше, ніж російських прапорів. І очевидно, вони по Підодесі хочуть перенести, чи то знову ж таки по недолугості, що воно має у нас працювати як позитивний образ, продатися херсонцям як щось спільне, і таким чином якось спробувати долати прірву, ментальну прірву між окупантами і окупованими. Чи то в якомусь, в якійсь голові політтехнолога прочитали методичні десятирічні новини, де Херсонщина була написана як червоний пояс. Ну, така та частина, де обиралася народний депутат тодішня Катерина Самойлович, якщо не помиляюсь. Так, була така. Від компартії.